Параграф 24. міжнародні відносини XVIII століття, війни першої третини XVIII століття. Перша чверть XVIII століття відзначилася серією війн, які значно змінили політичну карту Європи, що склалася після тридцятилітньої війни. Це війна за іспанську спадщину 1701-1714 роки. Північна війна 1700 1721 роки. Іспано-австрійська війна 1715-1717 роки. Дві могутні держави Європи Іспанія і Швеція, які відігравали провідну роль у 17 столітті, втратили свій статус. У результаті північної війни Швеції довелося поступитися своїм пануванням у басейні Балтійського моря, яке перестало бути шведським озером. Важливу роль у європейській політиці почала відігравати нова імперія російська. На початку XVIII століття спалахнув конфлікт навколо іспанської спадщини. А він розпочався в 1701 році після смерті іспанського імператора Карла II, який, не маючи спадкоємців, по чоловічій лінії заповів трон Філіпу Анжуйському, внуку французького короля Людовіка XIV. Це викликало невдоволення представника австрійської гілки гавзбургів імператора Священної Римської імперії Леопольда I. А він спробував захистити свої права на володіння іспанських Габсбургів. Таким чином, на початку, конфлікт розвивався як традиційне протистояння між Францією та Священною Римською імперією. Проте ситуація кардинально змінилася, коли Людовік XIV спробував заволодіти Фландрією, що зачіпало інтереси Англії та Голландської Республіки. У результаті утворилася коаліція, метою якої було не допустити посилення Франції. Війна охопила не лише землі Європи, а й Північної Америки. Спочатку основним театром бойових дій стала Північна Італія, де французи зазнали нищівної поразки під Турином 1706 рік. Італія опинилася під повним контролем австрійців. Потім австрійські війська висадилися в Іспанії. Іспанці визнали владу Габсбургів. Англійці, скориставшись ситуацією, захопили острів Менорка та півострів Гібралтар, який до сьогодні залишається під владою англійської корони. Найзапекліша битва війни відбулася у 1709 році біля селища Мальплаке у Фландрії. Французи знову зазнали поразки. Вони були настільки виснажені, що для англійців і голландців тепер більш небезпечним, здавалося, можливе посилення Австрії в разі її об'єднання з Іспанією. Війна завершилася підписанням Утрехського 1713 рік та Раштацького 1714 рік мирних договорів. У результаті Філіп отримав право успадкувати іспанський престол під іменем Філіп V. Проте, втратив право на успадкування французького престолу. Це перекреслювало династичний союз між Францією та Іспанією. Австрійці отримали більшість іспанських володінь в Італії та Нідерландах, проте Іспанія зберегла за собою свої заморські володіння. У той самий час монопольне право на завезення негрів рабів до іспанських колоній отримала Англія. Крім того, Англія закріпила за собою Гібралтар, Менорку та деякі французькі острівні колоніальні володіння в Америці. У результаті пануванню Франції в Європі було покладено край. А ідея балансу сил, що знайшла відображення в утрехському договорі, виявилася частиною міжнародного порядку. Австрія стала найбільш могутньою державою континентальної Європи, а Англія зміцнила свої позиції на морях. Формування системи рівноваги в міжнародних відносинах за підсумками війн у Європі першої чверті XVIII століття остаточно склалася система держав, у межах якої в ролі провідних гравців виступали п'ять основних країн. Франція, Англія, Австрія, Прусія і Росія, які намагалися не допустити посилення однієї за рахунок іншої. Основними сферами їх військової і дипломатичної активності на континенті стали території Італії, Німеччини, Польщі та володінь Османської імперії. Основними були англо-французькі суперечності в боротьбі за домінування в Індії та Північній Америці, за контроль над південними Нідерландами і питання європейської торгівлі. Інше коло проблем становило протистояння Австрії та Прусії, що боролися за панування в Центральній Європі. До цього всього додавалися прагнення Росії стати провідним гравцем у європейській політиці та розширити свій вплив у Балтійському та Чорноморському регіонах. Усі війни, дипломатичні конфлікти XVIII століття так чи інакше були пов'язані із взаємним переплетенням згаданих суперечностей. Переважна більшість війн і конфліктів у XVIII столітті мала коаліційний характер. Тобто у протистояння вступали ситуативні об'єднання держав. У той самий час кожна держава відстоювала і власні інтереси. Так Прусія, часів Фрідріха II Великого, вступала у різні союзи і коаліції. Король казав: якщо сталося так, що треба обдурювати, то це буду робити я. Фактично, всі війни і союзи були покликані зберегти баланс сил, щоб жодна держава не здобула перевагу. Нарешті більш важливе місце в протистоянні європейських держав стало відводиться боротьбі за колонії. Військові компанії за океанами набули не меншого значення, ніж розподіл сил безпосередньо у Європі. Усі ці події призвели до низки війн. Війни за польську та австрійську спадщину 1733, 1735 і 1740-1748 роки. Війни з Туреччиною, 1735-1739, які зрештою створили передумови до вибуху Семилітньої війни, що стала ще однією загальноєвропейською війною. Семилітня війна 1756-1763. Після війн другої третини XVIII століття позначилася нова коаліція європейських держав. Основними суперниками на континенті стали Прусія та Австрія. Цей конфлікт активізував дипломатичні зусилля сторін. Австрія здійснила, здавалось, неможливе. Був укладений союз із Францією та Росією. Прусія фактично опинилася в ізоляції. Вона могла розраховувати лише на Англію, і то тільки на її фінансові ресурси. У цій ситуації прусський король Фрідріх ІІ у 1756 році без оголошення війни напав на Саксонію, австрійську армію, яка йшла на допомогу Саксонцям, було розбита. Потім Фрідрік ІІ завдав поразки французам. Проте над росіянами, які вступили до східної Прусії, швидкої перемоги здобути не вдалося. Битва біля містечка Грос Егерсдорф у 1757 році переможця не визначила. У 1758 році російська армія захопила могутню фортецю Кенігсберг і всю східну Прусію. Важлива битва відбулася біля містечка Сондорф, але знову не було виявлено переможця. Вирішальна битва біля Кунерсдорфа 1759 рік завершилася розгромом армії Фрідріха II, а сам король ледве уникнув полону. У вересні 1760 року російські війська вступили до Берліна, а у 1761 році здобули добре укріплену фортецю Кольберг. Фрідріх II навіть думав про зречення. У цей момент померла імператриця Єлізавета, і на російський престол зійшов Петро III, фанатичний прихильник Фрідріха II і пруських порядків. Він негайно припинив війну і в 1762 році уклав мир із Прусією, навіть запропонував Союз. Росія повернула Прусії всі завойовані землі. А вихід Росії з війни сприяв і укладенню Францією та Австрією миру з Прусією в 1763 році на принципах повернення до довоєнного стану. Участь у семилітній війни виявила Росію як вагомий чинник європейської політики. На тлі війни у Європі відбувалася англо-французька боротьба за колонії. Англія намагалася оволодіти французькими колоніями Північній Америці та Індії. Франція захопити англійські володіння в Європі і тим самим домогтися поступок Англії в колоніальному питанні. Перемога схилялася на користь Англії, яка до 1761 року захопила Канаду і французькі володіння в Індії. Занепокоєна Іспанія відновила династичний союз із Францією та вступила у Семилітню війну. Проте іспанська армія була слабкою і швидко зазнала поразки. У результаті Англія приєднала до своїх володінь частину іспанських колоній. 10 лютого 1763 року був підписаний паризький мирний договір. Згідно з його умовами, Англія закріпила за собою Канаду і більшість придбань в Індії, а також Іспанську Флориду. Франція повернула собі Мартініку і Гваделупу, Іспанія, Кубу, Філіпіни. У результаті семилітньої війни політична карта Європи не змінилася. Після Паризького миру аж до кінця XVIII століття на європейському континенті не було воєн між провідними державами. Це пояснювалося низкою причин. По перше, формуванням своєрідної досконалої рівноваги сил, у межах якої переважаючим стало уявлення про те, що війна не виправдовує тих величезних коштів, які на неї витрачалися. По-друге, збереженням австро-французького союзу. По-третє, зближенням Росії, Прусії та Австрії, що ґрунтувалося на загальних інтересах щодо розподілу Польщі. По-четверте, відсутністю непримиренних суперечностей між усіма провідними континентальними державами. По-п'яте, розвитком міжнародного права і панування моральних принципів епохи просвітництва, що ускладнювало обґрунтування необхідності військових дій. Поділи Речі Посполитої. У другій половині XVIII століття, ослаблена постійними шляхецькими чварами, польська держава стала об'єктом втручання могутніх сусідів Австрії, Прусії та Росії. Питання розподілу польських земель давно вже обговорювалося європейськими дипломатами, проте його вирішення не переходило в практичну площину. Прискорила розподіл Польщі перемога росіян у війні з Туреччиною. В 1768-1774 роках Прусія та Австрія, а також Франція не бажали ще більшого посилення Росії, але не маючи можливості запобігти цьому, прагнули виторгувати собі володіння в Польщі в обмін на невтручання в російсько турецький конфлікт. Росія, яка фактично контролювала Польщу, опиралася в такому розвитку подій. Проте обставини, що склалися, боротьба зі Збройним Союзом польської шляхти, Барською конфедерацією, окупація Австрії-Галичини, дипломатичний тиск з боку Франції, Англії Прусії, змусили Росію переглянути свою позицію. Вона погодилася на розподіл Польщі разом з Австрією та Прусією. У 1772 році ці держави здійснили перший поділ Польщі. Галичина відійшла до Австрії, східна Білорусія до Росії, а Західна Прусія до Пруського королівства. А за другим поділом Польщі 1793 рік правобережна Україна відійшла до Росії. Третій поділ Польщі відбувся в 1795-му Росія отримала Західну Білорусію, Західну Волинь, Литву і Корляндію, Австрія, Краківську, Сандомирську та Люблінську області. А Прусія – інші землі разом із Варшавою. У наслідок трьох поділів державну самостійність Польщі було ліквідовано а більшу частину її земель отримала Росія. Поділи спричинили в 1794 році національно визвольне повстання Та деуша Костюшка. Проте воно було жорстоко придушено російськими і проськими військами. Війна з Османською імперією. У XVIII столітті Османська імперія залишалася грізною силою і в першій половині століття здобула низку перемог над своїми сусідами. Проте у другій половині століття стали більш відчутними кризові явища імперії. Європейські правителі почали розглядати Османську імперію як об'єкт своїх колоніальних зазіхань. У свою чергу турецькі султани, збагнувши європейську систему противаг, намагалися скористатися нею на свою користь. На тривалий час головним союзником Османів стала Франція, яка розуміла небезпеку посилення Росії для Європи. Російсько-турецька війна 1768-1774 роки стала результатом дипломатичних інтриг Франції і прагнення Барської конфедерації знайти союзника в боротьбі проти Росії. Скориставшись тим, що гайдамаки здійснили напад на місто Балта, що було в турецьких володіннях, турецький султан оголосив війну Росії. Восени 1768 року війська кримського хана спустошили деякі райони України. Наступного року воєнні дії розгорнулись у причорноморських степах на Балканах і Кавказі. У 1760. У 1969 році російська армія розгромила турків під Хотеном і зайняла Хотен, Яси, Бухарест та Ганрог. У 1770 році вона здобула дві блискучі перемоги на берегах річок Ларга і Кагул. Тим часом російський флот, обігнувши Європу, увійшов у Середземне море та розгромив турецькі кораблі у Часменській бухті. Також російський флот підтримав повстання греків проти турецького панування у 1771 році. Повстання спалахнули в Єгипті та Сирії. У 1774 році війна завершилася вигідним для Росії кючук кайнерджиським миром. До Росії відійшли території між Бугом і Дніпром, включно з морським узбережжям, фортеці в Криму, Керч і Єнікале, а також землі до Кубані. Крим і Кубань стали незалежними від Туреччини. Росія здобула право контролю за ситуацією в Дунайських князівствах Молдавії та Валахії, що були на той час васалами Туреччини. Російські судна тепер могли вільно плавати Чорним морем. Скориставшись цим, Австрія в 1775 році приєднала до своїх володінь Буковину. У квітні 1783 року Катерина II видала маніфест. Про приєднання Криму влітку того ж року розпочалося будівництво бази російського чорноморського флоту міста Севастополя. У відповідь Туреччина почала готуватися до нової війни, яка почалася в 1787 році. Туреччину підтримували Англія та Франція. Союзником Росії була Австрія. У 1788 році росіяни штурмом оволоділи турецькою фортецею Очаків. У 1789 році біля річки Римнік притока Дунаю об'єднаний російсько-австрійський корпус, 7 тисяч росіян під командуванням Суворова і 18 тисяч австрійців. Перекрив шлях стотисячні турецькій армії та 11 вересня здобув блискучу перемогу не числом, а вмінням. У грудні 1790 року Суворов узяв неприступну турецьку фортецю Ізмаїл у гирлі Дунаю. Перемоги росіян вирішили долю війни. У 1791 році в Ясах було укладено мирний договір. Росія отримала землі між Південним Бугом і Дністром. Туреччина відмовилася від своїх претензій на Крим і визнала його володінням Російської імперії. Усе чорноморське узбережжя від гирла Дністра до Криму опинилося в межах Російської імперії. Висновки більша частина XVIII століття минула у війнах між провідними європейськими державами, які об'єднувалися в ситуативні коаліції. Метою війн було недопущення посилення однієї з держав. У результаті склався баланс сил між Англією, Францією, Австрією, Пруссією та Росією. Наймасштабнішим конфліктом XVIII століття у Європі стала семилітня війна, яка закріпила роздробленість Німеччини, показала зростаючу роль Росії в міжнародних відносинах і закріпила домінування Англії на морях.